Галерея «Артсвіт» готується до відкриття нової виставки. Проєкт називається «Все добре». Його автор – харківський художник Антон Ткаченко. Мета експозиції – показати роботу галереї та художника зсередини. Речі та деталі, яким приділяється не менше часу, ніж експонатам, але вони зазвичай поза увагою відвідувачів. А ще – розвінчати стереотипи довкола образу художника. Це така ж професія, як і решта, а графік роботи митців не менш напружений, каже директорка «Артсвіту». У художників це часто так само може бути робота в галереї. Вони часто працюють адміністраторами, культурними менеджерами, кураторами виставок в тому числі. Вони часто беруть участь у монтажі виставок, тобто як підрядники. Вони там і пишуть тексти і так далі. І це, на нашу думку, є дуже цікаво і дуже важливо, якщо говорити про художника і його творчість і оцінювати це загалом. Власне, Антон теж має такий послужний список. Каже, саме на підготовці та реалізації інших проєктів здебільшого митці і заробляють, а живопис залишається заняттям більше для душі. Ми щось робимо, але не дуже часто розуміємо для кого. Ми не дуже часто. Тобто це не приносить великих грошей, це не приносить якихось таких влади чи популярності, як там, наприклад, у музикантів. Тобто ми щось робимо, тому що нам це подобається. Але для чого, для кого, от такі питання, от саме я для себе намагаюся вирішити. У центрі виставки не живописні полотна, а важливі артефакти мистецької діяльності. Це афіші, фідбек-листівки та різні плани, які куратори готують до кожної експозиції. Художник зібрав їх з різних проєктів, в яких брав участь. Навіть якась бумажка, табличка, нібито там галерея не працює, чи галерея працює, там якось ми вішаємо ось на вікна, типа дивіться, ми щось робимо, і так само хтось зробив. Виставку планували відкрити ще 9 квітня, але через карантин вернісаж довелося перенести. Виставку для відвідування ми обов'язково відкриємо найближчим часом, і фінальна дата роботи виставки якраз буде відома, коли ми будемо знати першу дату роботи виставки. Тобто вона однозначно буде працювати близько 4 тижнів, може трошки більше, трошки менше. Станіслав Пивонос, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.